Учасники автопробігу збираються біля Миколинецького кладовища. Захід розпочинають з молитви біля могили Віктора Стефановича. Опісля отець Олег Сковарський відправляє панахиду за загиблими бійцями. Споминання рабам твоїм, добровольцям, що віддали своє життя за волю незалежність нашої держави, і сотвори їм вічною пам'ять. Після панахиди організатор автопробігу, ветеран російсько-української війни Назар Сарабун розповідає, яким маршрутом їхатиме колона автомобілів. Зараз виїжджаємо ліворуч, з'їжджаємо на об'їзну, проїжджаємо через, ще раз кажу, через Баразьке кільце, потім проспект Степана Бандери, Руська, через дамбу біля маяка розворот і до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Сформувавши колону, ветерани російсько-української війни виїжджають від Миколинецького кладовища. Умираю лише тільки гину, маковим цвітом зросту траві. Серед учасників автопробігу – доброволець Роман Безкостий. Він воював на сході України в 2016 році. Ми чесно, тому що ми маємо пам'ятати про наших загинувших хлопців, взагалі пам'ятати про кожного, хто загинув в цій війні. На Збаразькому кільці колона автомобілів повертає на проспект Степана Бандери. Далі колона рухається центром Тернополя. Автомобілі проїжджають вулицею Руською, дамбою Тернопільського ставу, на кільці повертаються назад і вулицею Танцорова їдуть до площі Героїв Євромайдану. Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні зачитали імена 150 бійців добровольчого українського корпусу, які загинули на сході України. Дяковський Юрій Іванович, Станіславенко Михайло Олександрович, Бучак Юрій Іванович. Учасник заходу Сергій Коновал каже, автопробігом хотіли не лише вшанувати загиблих бійців, а й підтримати тих, хто воює на сході України, та нагадати українцям про те, що війна не завершилася. Якщо зараз люди будуть якось це нівелювати, не будуть звертати уваги, а будуть просто мовчати, то ситуація буде подальше загострюватися. Україна нам має бути як моноліт, потужний, і тоді ніхто не буде зовні нас атакувати. Організатор автопробігу Назар Сарабун розповів, чому відзначають День добровольця в такому форматі. Такий формат, він дає можливість охопити значно більшу територію міста і донести до великої кількості людей про те, що сьогодні все-таки є свято, свято, яке ми вибороли власними жертвами і власною кров'ю. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.